дитина поступила у середньоважкому стані. На сьогоднішній день стан стабільний, явної загрози життю немає. Наразі діагноз – закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, ушита забійна рана правої завушної ділянки. Трагедія сталася на автодорозі Житомир-Чернівці. За попередніми даними, водій автомобіля Volkswagen Caddy виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з вантажівкою DAF. В результаті цього зіткнення водій Volkswagen, 42-річний хмельничанин, загинув. Загинула також його дружина та 14-річна донька. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами.